Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. А далі про одного з тих, з ким мати одне громадянство – честь. Саме він виконував найнебезпечніші авіамісії першого року великого вторгнення. Вночі на наднизькій висоті вивозив поранених із оточеної Азовсталі. З неба підтримував битву за Зміїний. Зараз Євген Соловйов – один із найкращих наших пілотів. Герою України 33. Вдома його чекає син. Політ, який будь-якої миті міг стати останнім. Оборона рідного Херсона. Дуже багато знайомих, хто залишився в окупованій території, хто давав інформацію стосовно ворога. Та битва за острів Зміїний. Кожен льотчик сидів і чекав, коли дійде до нього черга. Євген Соловйов – підполковник Збройних сил України, військовий льотчик першого класу, миротворець, герой України. З Євгеном ми блукаємо ангаром серед вертольотів. Ось Мі-8. Саме з нього почалась кар'єра молодого курсанта Харківського вишу. Багатофункціональний, він може використовуватись як для перевезення людей, вантажів, боєприпасів, так і для виконання вогневих завдань. Небом Євген марив з дитинства. І це не дивно, він з династії авіаторів. Дідусь воював в Афганістані, батько, він був інженер авіаційного обладнання. Все дитинство, більше дитинства я проводив на аеродромі. 15 років уже, як його мрія здійснилася. Більше 2000 годин нальотів та більше 300 бойових вильотів. Якби я був кішкою, да, і в мене було б там 9 життів, то, напевно, я б з вами не розмовляв би тут. Спочатку важливі польоти за кордон. В Демократичній Республіці Конго, виконуючи там перевезення місії Організації Об'єднаних Націй, попали в Несхідний потік, вдарились, виконали аварійну посадку на гору, на склон гори і чудом залишився живий. Далі АТО, ООС, а потім повномасштабне вторгнення. Застало мене в ППД, в Чорнобаївці, в військовій частині, де ми знаходились. У нас не було досить військ і сил, щоб по всім фронтам, по всім напрямкам, звідки йшла російська армія, щоб його зупиняти, але необхідно було давати відсіч і битися. Билися саме тоді, коли ворог брехав, що українська авіація вже вщент знищена. Євгену довелось бачити і рідний понівечений Херсон. Ми знали рельєф, ми постійно виконували там навчально-тренувальні польоти, тобто цей район був нам рідний, ми знали всі нюанси, які там є. І Маріуполь, який боровся до останнього. Вже в березні була операція, яку нарекли «дорогою в один кінець». Він доправив людей, медикаменти та боєприпаси, облітаючи ворожі протиповітряні комплекси. Політ не відрізнявся від будь-якого іншого польоту, окрім метеоумов. Вони були такі не досить добрі для виконання польоту вночі в окулярах нічного бачення. На все про все було 7 хвилин. На зворотньому шляху вертоліт Артема взяли 20 важкопоранених. Попали в засідку, обстріляли нас, коли ми вже повертались пораненими. Відомий вертоліт мій був збитий, майже всі люди загинули на борту. А решта, і також я, як ведуча групи, повернулися з пораненими на аеродром, звідки ми виконали цей політ. У двигун вертольота влучила ракета та дивом не здетонувала. Не досить багато екіпажів, хто готовий виконати такі завдання саме по не моральним якостям, а по професійній підготовці. Спочатку Великої війни Євген виконав понад 100 бойових завдань. Він не раз був за крок до смерті, але завжди повертався додому, де так чекають. Йому 7 років, і він найкращий, напевно, фахівець з оцінки ризиків. І він каже мені, що він літати не хоче, тому що він розуміє, що є дуже багато професій, де не можна так ризикувати. Тетяна Демухта, Олександр Петровський. Ми, Україна. Марафон. Єдині новини.